Як всім відомо, на сьогоднішній день функціонує 5 пунктів перетину, так званих КПВВ. 4 із них знаходяться у Донецькій області, один із них знаходиться у Луганській області, і цей єдиний пункт пропуску у Луганській області є пішим. Це Станиця Луганська. Звісно ж, всім відомо про ті проблеми, з якими стикаються люди, перетинаючи лінію розмежування. Це, безумовно, нормативні обмеження, які були покладені державою ще від 2015 року на людей, які перетинають лінію розмежування, а також на товари, які можуть бути перевезені через лінію розмежування особами, які постійно перетинають або перетинають цю лінію. Міжнародні та гуманітарні організації неодноразово наголошували, що ті обмеження, які були накладені державою, є досить непропорційними, а також наголошували на тому, що умови перетину, власне, на КПВВ є незадовільними і так само створюють для людей додаткові проблеми. І майже 2 роки тривала робота над створенням нових нормативно-правових регуляторних механізмів, які б заклали концептуальний новий підхід до перетину лінії розмежування, а так само могли б полегшити ситуацію для багатьох людей, які щоденно перетинають цю лінію, подорожуючи до або з нині непідконтрольних окупованих частин території України. Ви всі прекрасно знаєте, яка сложилась ситуація. Во время останніх візитів на Донбас я много общався і з переселенцями, і з жителями непідконтрольних територій, і з жителями підконтрольних територій. Все це відбувалося на КПВВ, вокруг КПВВ. Вы знаете, это такая у нас получается граница между мирами. Очень мне хотелось бы, чтобы в ближайшее время этих КПВВ не стало вообще. Это моя мечта. Чтобы страна опять была единой, чтобы ничего не мешало нам перемещаться по территории. Мы много говорим о единстве. Ну, знаете, подъезжая к КПВВ, вот равенство и единство, они куда-то уходят на другой план. Особый режим пропуска, подтверждение личности, необходимые перечни каких-то предметов, разрешенных к провозу. Это все давит на человека, естественно. Неужели миру и безопасности может противоречить желание привезти какой-то товар, там, мед, орехи, я не знаю, побаловать ребенка, в конце концов, новой игрушкой. Нет, безусловно, контроль безопасности – это очень важно. Но в борьбе за возвращение территории, знаете, мы можем потерять людей. Это люди, которых мы уже практически теряем, туго закручивая гайки, наверное, так можно назвать, в некоторых процедурах. Я считаю, что КПВВ должны стать с нашей стороны. Вы знаете, вообще, естественно, сейчас в последнее время есть улучшения. Есть улучшения, мы были на КПВВ, улучшены условия, не такие большие очереди уже. Но не стоит забывать, что основная категория, проходящих через КПВВ, это пенсионеры, около 60%. И поэтому страшные цифры, допустим, 50, да, по-моему, человек за 18 год умерло, просто проходя процедуру. 34 за первую половину этого года. Медпомощь не может добраться до человека с приступом, потому что все подъезды, все подходы заблокированы машинами и очередями. Я считаю, что чем человечнее мы будем относиться к людям, пересекающим КПВВ, чем лучшие условия мы будем для них создавать, тем мы только выше поднимем реноме своей страны. Пускай люди, попадая к нам, видят, что о них помнят, о них заботятся. Я считаю, что это один из самых главных вопросов быстрых шагов сейчас. В скором времени у нас будет презентация нашей платформы «Примирение и единство». Там мы обязательно все представим. Обязательно вас всех пригласим, потому что я считаю, что это будет хороший шаг вперед. Важливо розуміти, що ставлення до цієї проблематики, воно
еволюціонує, дійсно, коли створювалися нормативно-правові регуляторні механізми щодо перетину лінії розмежування, створювалися КПВВ, то здебільшого ці питання були продиктовані безумовно мотивами безпековими. Але у цьому питанні важливим є так само питання пропорційності. Так? Якщо безпека має стояти безумовно на першому місці, то пропорційність цих обмежень, які існують, вона так само має бути врахована при розробці і нормативно-правових актів, і взагалі формулюванні державної політики у цих питаннях. І коли ми говоримо про політику, то варто так само звернути увагу і на те, що в елементах регуляторних механізмів присутні, серед елементів регуляторних механізмів присутні такі елементи, які власне на сьогоднішній день вважаються ані вмотивованими, ані пропорційними. Дійсно, дозвільна система, або як її в народі називають, пропускна система, з'явилася на початку 2015 року як об'єктивна відповідь на ту ситуацію, в якій перебувала країна. Але, якщо пам'ятаєте, то і порядок називався тимчасовий порядок. Але, як ми знаємо, нічого не буває таким довговічним, як щось тимчасове. І на сьогоднішній день, вже навіть після літа 2015 року, всі контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду були обладнані з системою ГАРТ. Ця система, яка дозволяє абсолютно чітко і адекватно контролювати переміщення людей, і вона використовується на кордоні України, але чомусь всередині нашої країни ми використовуємо не лише систему ГАРТ, а й також дозвільну систему, як вона називається, дозвільна система СБУ. Це система, коли людина повинна перед тим, як перетинати лінію зіткнення, отримати дозвіл, надати свої документи. Зараз, на сьогоднішній день, ці дозволи діють вже безстроково, але досі вони викликають багато і корупційних ризиків на КПВВ, і вони набагато збільшують час проходження черги. Тому що людина повинна спочатку показати свій паспорт, ще її знайти, її повинні знайти в системі дозволів. Виникають проблеми, наприклад, з неправильною транслітерацією чи з помилкою, коли якесь прізвище, яке містить там і чи і, є чи є, людину не знаходять. Або є такі випадки, коли людину не знаходять на одному КПВВ, вона розвертається, їде на інше КПВВ, і там її знаходять. І це дійсно є корупційний ризик, тому що коли людина розуміє, що вже 4-та година вечора, вона просто не встигне переїхати, і це змушує її вдаватися до певних незаконних дій. Наразі всі 5 КПВВ обладнані відповідними системами прикордонного кордону, і це означає, що особу можуть перевірити безпосередньо перед тим, як вона перетинає КПВВ. І це означає, що в разі необхідності її можуть затримати, але дозвільна система вже себе зараз не виправдовує. Та? І ми наполягаємо на тому, що дозвільна система має бути скасована, порядок переглянутий. І повертаючись вже до того, з чого я почала, ми дійсно не можемо змінити минуле, але ми можемо думати про майбутнє і в цьому плані для відновлення зв'язків з мешканцями тимчасово окупованих територій, для полегшення життя і на виконання указу президента про спрощення порядку перетину лінії зіткнення, дозвільний порядок має бути скасований. Така думка громадськості, принаймні. 17 липня цього року Кабінетом міністрів України було затверджено нову 815 постанову, яка, власне, мала на меті змінити порядок перетину лінії розмежування і повинна була вступити у законну силу, власне, кінцем минулого місяця, тобто у жовтні. Однак через такий великий суспільний резонанс, пов'язаний із окремими положеннями даної постанови, було відтерміновано вступ у дію даної постанови з метою перегляду окремих положень, зокрема пов'язаний з механізмами або вимогами щодо перетину лінії розмежування неповнолітніми громадянами України, тобто громадянами до 16 років. Саме це положення викликало великий дискус і тривала досить кропітка така
тривала непроста робота узгодження цих позицій з боку різних державних органів, відомств центральних органів влади, які відповідають або так чи інакше задіяні у процес контролю за перетином лінії розмежування. А стосовно цих нововведень, стосовно того, що чекає нас у контексті 815-ї постанови, яка все ж таки, сподіваємося, незважаючи на відтермінування, найближчим часом вступить в силу, і всі неузгоджені моменти цієї постанови все ж таки будуть узгоджені і вирішені. Одною з причин, чому початок дії постанови 815 був відтермінований, є суспільна дискусія і взагалі резонанс, який викликало нові положення, що стосуються порядку перетину лінії розмежування дітьми. На сьогоднішній день, оскільки діє ще тимчасовий порядок СБУ, порядок перетину лінії розмежування передбачає, що дитина має надати, що батьки, які переїжджають лінію розмежування з дитиною, мають надати свідоцтво про народження цієї дитини. Є достатній, є це достатній документ для того, щоб дитина могла перетнути лінію розмежування. Новим порядком передбачається, що таких документів може бути фактично три. Це проїзний документ дитини, це ID-картка, тобто паспорт громадянина України у вигляді ID-картки та паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Якщо вважати, що проїзний документ дитини не видається з 2015 року, а ID-картка видається дитині з 14 років, то питання перетину лінії розмежування дитиною до 14 років – це питання наявності закордонного паспорту. І тут є декілька проблем. Перше, яким чином ця новела була комунікована. Фактично, люди про цю нову норму дізналися з оголошень на КПВВ, де було сказано, що 29 жовтня дитина, батьки з дітьми можуть перетинати лінію розмежування виключно за наявністю закордонного паспорту. І це перше, що не було нормально комуніковано з людьми з окупованих територій, і коли, ви розумієте, вводиться новий документ, такий як закордонний паспорт для перетину, то виникає купу інсинуацій на ту тему, що це взагалі тепер Україна нас відрізала, ми тепер закордонні, і, бо діти можуть виїжджати тільки за закордонними паспортами. Друге, що для того, щоб подібні норми були введені, необхідно було б, щоб держава забезпечила або пільговий порядок видачі подібних документів, або ті потужності, що є в Державній міграційній службі, яка відповідає за видачу документів, були на належному рівні в Донецькій та Луганській областях. Але наразі ми маємо ситуацію, коли ця норма викликала ажіотаж, ця норма викликала паніку через те, що якщо немає закордонного паспорта, який, по-перше, виготовляється певний час, і може це буде доволі тривалий час, більше місяця, а по-друге, він коштує грошей достатньо великих, це приблизно 700 гривень за документ, який виготовляється в звичайному порядку, і більше ніж 1000, який в прискореному порядку виготовляється. І найсуттєвішою проблемою є наразі те, що дійсно ці документи, виготовлення цих документів потребує додаткових фінансових і не тільки фінансових, а часових затрат з боку людей, які мешкають на окупованих територіях. І наразі позиція громадських організацій, яка, я вважаю, була узгоджена з центральними органами виконавчої влади, з відповідальними особами цих органів, що має повернутися свідоцтво про народження до переліку документів, які дозволяють перетинати лінію розмежування з тимчасово окупованими територіями. Я хочу сказати, що постанова, її відтермінування, була ініційована міністеркою у справах ветеранів тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб. Саме міністерство наразі координує роботу і взаємодію різних центральних органів для того, щоб ці зміни, нові зміни до постанови 815 в частині, що стосується допуску дітей на окупованих із окупованих територій, щоб ця позиція була відображена у змінах до 815 постанови. Оскільки дійсно саме ці положення викликали найбільше суспільний резонанс. І громадські організації зі свого боку підтримують повернення свідоцтва про народження в перелік документів, за якими можна дозволити перетин лінії зіткнення. І ми сподіваємося на те, що держава цю позицію підтримає. Мова йде передусім тільки про документи українського зразка. Але ми дуже сподіваємося, що, ви знаєте, зараз дуже паралельно, дуже багато паралельно йде процесів, і одним з таких процесів є розробка адміністративної процедури визнання фактів народження і смерті на окупованих територіях. І ми дуже сподіваємося, що законопроект, який був розроблений Міністерство тимчасово окупованих територій, дістався Міністерству у справах ветеранів тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб, буде затверджено урядом, передано Верховну Раду найближчим часом. Бо ми вважаємо, що документи, видані на окупованих територіях,
територіях, які фактично підтверджують плин життя, народження і смерть, мають визнаватися не в судовому порядку, а в спрощеному адміністративному. І це значно збільшить кількість людей, які мають документи українського зразка на окупованих територіях. І тому я думаю, що тоді не буде питання про те, чи можна виїжджати по документах, виданих на окупованих територіях. Ще кілька слів стосовно власне самої 815-ї постанови, що вбачаємо ми позитивного у цій постанові. Власне, це те, про що говорили досить довгий період часу. Це власне зміна підходу до переліку або перетину із товарами або особистими або речами лінії розмежування. Як вже казали колеги, до сьогоднішнього дня ще й досі діє підхід, який власне встановлює перелік дозволених до перетину товарів. Як вже згадував пан Сергій, виникають досить серйозні проблеми, ну такі свого роду і комічні, коли людина, наприклад, не може провести якісь особисті речі, там, ну як вже згадувалось, мед, горіхи, дитячі іграшки або якісь засоби гігієни. А ну, власне, вочевидь, це не врегульовано жодними мотивами безпековими. Але те, як була виписаний тимчасовий порядок перетину лінії розмежування, який ще й досі діє, на жаль, обмежує можливості людей щодо перевезення окремих категорій товарів або окремих категорій речей. І ось ця 815-та постанова, про яку ми зараз, власне, говоримо, вона і передбачає зміну підходу на підхід, який би затвердив перелік заборонених товарів, тобто все, що не заборонено, воно має бути дозволеним. Тобто безпекові мотиви повинні лягти в основу нового переліку заборонених товарів, все, що не передбачено даним переліком, власне, буде дозволено до перетину і перевезення через лінію розмежування. І велику роботу у цьому контексті вже пророблено Міністерством справ ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та тимчасово окупованих територій. Власне, з паном Артемом чимало працювали, знову ж таки, ми над цим переліком. Чимало проблемних питань, які виникали у ході обговорення такого переліку заборонених товарів, було вирішено. У деяких моментах ми так і не віднайшли згоди, ну, принаймні те, що стосується особистих речей, але ми дуже сподіваємося, що ця досить прогресивна наробка, вона дійсно буде підписана, вступить в силу і так само матиме на меті полегшення життя людей, які переїжджають через лінію розмежування. Що стосується 815-ї постанови і наказу, який є невід'ємною частиною цієї постанови. Тобто нашій команді новій, нашому міністру Оксані Каляді і тим людям, які працюють зараз з нею, це дісталося вже в спадок від минулої команди міністерства, і тому ми вже почали працювати з тими якби результатами, які в нас були. Дійсно, сама постанова 815 була відтермінована саме завдяки позиції нашого міністра, тому що ми розуміли усі проблеми, які у нас викликають ці норми щодо перетину лінії розмежування тільки по закордонним паспортам для дітей до 14 років. Тому ми разом з громадськістю, разом з громадськими організаціями напрацювали зміни, які ми також плануємо, що будуть затверджені Кабінетом міністрів, де ми дозволимо перетинати лінію розмежування і за свідоцтвом про народження, і за закордонними паспортами. Тобто це буде бажання, за бажанням батьків. Що стосується наказу до 815-ї постанови, який унормовує питання перетину фізичними особами лінії розмежування і перевозки ними товарів повсякденного вжитку, які забезпечують їхні базові потреби. Дійсно, ми змінюємо концепцію цього документу, цього наказу, який є компетенцією нашого міністерства. Тобто ми відходимо від порядку забороненого, тобто дозволеного, переліку дозволеного, і ми тільки прописуємо те, що заборонено або обмежено до перевезення. Ну, це в першу чергу стосується, там, наприклад, якоїсь зброї чи яких інших предметів, і обмежуємо певний перелік тих товарів, які державні органи вважають за необхідне обмежити. Це, в принципі, більшою мірою стосується там позиції нашої ДФС і інших зацікавлених органів. Але ми
не обмежуємо перевезення фізичними особами товарів з українською територією на тимчасово окуповані, тобто ми їх не обмежуємо у кілограмах чи кошторисі цих товарів, чи їх так, які фізична особа, наголошую, саме фізична особа може перевозити через лінію розмежування з української території на тимчасово окуповану. Крім заборонених або обмежених, ми не створюємо перелік того, що можна перевозити, а що не можна. Все, що не є в переліку заборонених або обмежених, дозволяється громадянам до перевезення. І ми спрощуємо порядок ввезення готівкових коштів, перевезення готівкових коштів фізичними особами через лінію розмежування. Тому що зараз це дуже, для людей реально дуже складна процедура, і яка теж несе багато корупційних ризиків. Тобто ми сподіваємося, що ми ці ризики знімемо і значно спростимо життя наших громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або мають потребу в перетинанні лінії розмежування. Що стосується готівки, вона все ж таки в цьому проєкті, який ми зараз для публічного обговорення розмістили, вона все ж таки обмежується, але суттєво збільшується. Тобто ми плануємо, що без окупованої території громадяни могли перевозити до 50 тисяч гривень. Без підтверджуючих документів. З української території на тимчасово окуповані це буде сума значно менша, там біля 20 тисяч гривень ми плануємо дозволити без підтверджуючих документів перевозити громадянам. Тобто наша філософія, щоб українські громадяни могли привозити гроші, які вони зберігають, чи в них є там якась можливість була отримати на окупованих територіях, щоб вони їх могли тут витрачати на ті товари, які є їм необхідні для задоволення їх базових потреб. І в свою чергу, щоб вони могли ці товари в Україні придбати і з меншими перешкодами або з меншими обмеженнями перевезти їх на тимчасово окуповані території, де вони б їх могли використовувати, вживати. В принципі, у нас є обмежені терміни, бо ми відтермінували саме вступ в дії 815 постанови, це було 29 жовтня, ми відтермінували на там 30 днів, тобто це повинно вступити в дію 29 листопада. Я сподіваюся, що всі там необхідні бюрократичні процедури, які в нас вимагаються до цих змін, до затвердження, до подання, бо ви знаєте, що таке українська бюрократія, це якби не дуже просте питання затвердити там від там найменшу зміну. Тобто ми пройдемо всі процедури в тому, що є нашою компетенцією, там нашого міністерства. І ми сподіваємося, що це буде вступ в дії 29 листопада.